Як додати робочу нитку? Отже, я вже сплела ось такий кусок роботи, і в мене закінчується нитка. Тут слідкуйте уважно за моїми діями. Я роблю такий кружечок з нитки коротшої, яка в нас є. Далі беру нову нитку, якою буду плести, роблю з неї кружечок. І ось цей кружечок, який я зробила з довгої нитки, я повністю засовую в нитку коротку. Засунули. І далі кінець короткої нитки я просовую оцей кружечок довгої. І обережно затягую. Обережно. Оп, і у нас утворився вузлик. Дуже надійний та міцний. Ось так. Все, ми додали нитку. І зараз я обережно беру сірники і припалюю нашу ниточку, щоб вона ніде у нас не розлізлась. Важливо припалювати лише задутим сірником, тобто гарячою голівкою сірника. З першого разу може не вийти. Бачите, у мене недостатньо нагрівся сірник. Але ніколи не робіть це живим вогнем, ви можете пошкодити прикрасу. Задули і обережно припалили. Все, супер. І далі продовжуємо плести. Спочатку бісеринки будуть, трошки туго проходити там, де місце вузлика, але ви їм допомагаєте та просовуєте. І таким чином, коли ви доплетете до місця, де наш вузлик, він обережно заховається в бісеринках. Давайте зробимо це разом.
Все, наш вузлик ховається в бісеринках, і зараз ви побачите, як ідеально продовжує виглядати наша прикраса. Ніхто не здогадається, що там є вузлик і захована нова ниточка. Все виглядає супер просто. Далі продовжуємо плести, як завжди, до самого-самого кінця.